Відкриття другого за рахунками автосалону «Субару» у Дніпропетровську відбулося. Відтепер усі мешканці центральної частини міста зможуть оцінити японську якість та бездоганність автомобілів «Субару». Новий автосалон зручно розташувався на розі вулиць Горького та Ленінградської. І вже зараз запрошую усіх, хто вже давно бажав стати власником новенької автівки, до себе у гості. Ну, сьогодні якраз це мероприятие, відкриття нового салону в Дніпропетровську, є другий салон. Еще одновременно нам очень рад, что можно познакомиться с новым автомобилем Subaru XV, компактный XV. У день відкриття усі бажаючі мали нагоду пройти тест-драйв нової моделі Subaru XV, яка, до речі, була і презентована у новому салоні генеральним директором Subaru Україна Чубачі Йосіакі. Це настоящий субарський автомобіль повністю, да? Хоча маленький, симпатичний, но он имеет полное преимущество, то есть постоянный полный привод, еще это горизонтальный боксер энджин и так далее. То есть она достаточно симпатична. Мы надеемся, что эта машина нравится еще женщина и молодежь, но все-таки это настоящий субарский автомобиль. Збільшені колісні арки і оптичний профіль дозволяють з першого погляду віднести Subaru XV до класу сучасних кросоверів. Унікальний дизайн кузова підвищує аеродинамічні характеристики автомобіля, знижуючи витрату палива. Поєднання практичності та дизайнерських рішень, які були застосовані при розробці вітрового скла, дозволили посилити унікальний стиль автомобіля, при цьому забезпечивши відмінну оглядовість. Придбати будь-який автомобіль у новому автосалоні Subaru Дніпро ви зможете за системою Subaru Finance, яка передбачає льготне кредитування під 0%. Автосалон Subaru Дніпро розташований у нашому місті на вулиці Ленінградській, 53.